Ну що ж, чи запрацює закон про деолігархізацію наповну? Питання поки що відкрите, але вже можна констатувати, що першою його жертвою став Дмитро Разумков. Далі обговоримо політичний тиждень і події під куполами з нашими гостями. Це Олександр Корнієнко, голова партії «Слуга народу», та Ярослав Желізняк, голова фракції «Голос». Вітаю вас, дякую, що завітали. Пане Олександре, я хотів вас, представляючи, сказати, що ви, можливий, у нас перший віце-спікер. Як ви думаєте, чи вдасться вам сісти в це крісло? Давайте, як то кажуть, зала визначиться за тиждень. Але домовленості вже є? Про Стефанчука знали всі за місяць, напевно. Від нашої партії більше кандидатур немає, тому можна якби тут так, вибудовувати таку версію. Скажіть, будь ласка, «Слуг народу», ось ця епопея розлучення із Разумковим, вона вже закінчилася чи ні? Крапка поставлена? Чи вам ще мало і ви будете його все ж таки лишати мандату? Ну, у нас голова політради нашої партії Давид Арахамія, він же ж голова фракції, так в такому ключі висловився, що вибачте, зараз... Вибачте, але ви цілий голова партії. Да, ну, ми з ним разом є керуємо. А визначився так, що треба подивитися на подальшу діяльність Дмитра Олександровича в Верховній Раді, якщо вона буде відповідати програмі партії, з якою він йшов, яку він очолював, програмі президента, за якого він так гаряче виступав, як ми тепер всі бачимо, і з інформаційних матеріалів, то, звичайно, я думаю, що з'їзд партії не буде ніяких питань мати до такого висуванця. Да? Тому що, фактично, зараз ми в стосунках, що є висуванець від партії Дмитро Разумков, який зараз є позафракційним депутатом. Але ці рішення всі приймає з'їзд партії. Давайте про методи виконання цих рішень. Чому ви вдалися все ж таки до бліцкригу, а не пішли за правилами, за регламентом? Чи не здається вам, що ось цей весь тиждень «Слуги народу» трохи балансували і підходили до парламентської кризи? Ну, як по результату бачимо, ніякої кризи не трапилось. А щодо регламенту і там якихось дрібниць щодо двох днів на звітування, насправді Рахункова палата встигла надати свій висновок і майже за два дні або за два дні. Дмитро Олександрович, звичайно, день в день дав цей висновок, але я не думаю, що це такі серйозні вимоги, тим більше, що за них відповідальності у регламенті немає. Це більше вимоги до спікера в цій ситуації, в цій процедурі, та до Рахункової палати. До депутатів вимоги не голосувати, якщо нема звітів, немає. Ну, вибачте, не весь парламент так одностайно говорить, що все пройшло гладко, як по маслу. Звичайно, наприклад, «Голос» звинуватив вас в узурпації влади в парламенті. Пане Железняк, в чому ви це побачили і які наслідки бачите цієї можливої узурпації? Давайте, по-перше, у нас була зміна другої посади в державі, як і посада президента, ми ж не можемо її обирати в парламенті. В парламентсько-президентській державі ще не зрозуміло, де має бути перша і друга посада. Ну, знаєте, не перша і не друга людина. Тим не менш, якщо, не дай Боже, у нас немає президента, така була вже ситуація в Україні, то виконує обов'язки якраз голова парламенту. І тому дотримання всіх процедур, мені здається, їх можна було дотриматись. Тиждень нічого б не вирішив. Було б щонайменш поваги до свого першого номеру списку і екс-голови партії пана Разумкова. Ну, як мінімум, це показало, що ми працюємо по регламенту, а не як кому захотілося. Але була задача звільнити пана Разумкова перед днем народження. «Слуги народу» разом з своїми сателітами цю задачу виконали, поплюживши регламент. Це, якщо ми коротко говоримо про те, як буде. Якщо там в деталі входити, ну, Рахункова палата надала в 9.16, якщо не помиляюсь, у середу свій звіт. Пан Разумков, у нас 9.08, вночі, у четвер. Ну, от якось, або «Слуги народу» придумали машину часу, або ну, воно якось не виходить на два дні. Але, тим не менше, рішення прийнято. В даному випадку, на жаль, можемо констатувати, що остання інституція, яка була незалежна, яка могла сказати президенту «ні», а пан Разумков це достатньо часто робив, вона втратила свою, частково свою суб'єктність. Подивимось, як воно буде працювати, але, знаєте, ми, як парламент, втратили тиждень, щоб боротися з коронавірусом, з питаннями тарифів і таке інше. Проблем, з якими потрібно боротися. Але ви ж критикуючи, ви ж враховуєте тих депутатів, які з вашої фракції додали голосів за відставку Разумкова, точно так же здивувавши всіх, як і представники БЮТу. Ну, політичне тушкування у нас не перший раз. На жаль, 6 людей, справді, які не представляють нашу партію, але досі, на жаль, є членами фракції Устінова, Стефанишина, Шараскін, Клименка, Цабаль і, на жаль, Розчишин віддали в останню мить свої голоси «за». Ну, я б давно говорив про те, що вони співпрацюють з Офісом Президента. Можливо, «Слуга народу», якраз у них 244, от 6 людей додадуть, і буде вже 250. Красива цифра, щоб далі продовжувати узурпацію. Пане Олександре, передам вам цитату ще одного лідера «Голосу» Кіри Рудик. Вона говорить про те, що головними завданнями нового
голови парламенту стане сприяння провладним ініціативам і вимкнення такого собі принтера в Верховній Раді для ухвалення вигідних владі законів. Зрозуміло, що ви будете заперечувати це, і я сподіваюся, що цього не буде. Але, от дивлячись на приклади останніх тижнів, як ви працюєте із регламентом, м'яко говорячи, яка доля чекає на розгляд законопроекту 5600, глядачам швидко нагадаю, це законопроект про збільшення податків. Там 14 чи скільки там тисяч поправок? 11 тисяч, так. Да, але він вже погоджена і зібрані підписи, і запущена так звана спеціальна процедура. Кожна фракція зможе 5 правок відхилених підняти. І відповідно це в залі буде голосуватися, тобто він швидко пройде. А то, ну, податки там не підвищуються, там якби інша трохи модель. Ну, тобто турборежим все ж таки буде? Ну, це не турборежим, це просто 11 тисяч правок, це до кінця роботи цієї ради в принципі. Пане Железняк, коротко, ваша думка. От коли, говорять, що зміна спікера – це внутрішнє питання, ні. Воно буде впливати на кожного з нас. По цьому закону він був в дуже поганому стані в першому читанні. І завдяки позиції голови парламенту нам дали час його допрацювати. Я не вносив тисячі правок. Мої 200 правок майже всі враховані, але багато речей, які впливають. Що потрібно парламенту робити? На... Вмикати турборежим, граючись із регламентом, чи розглядати як, коли і ми говоримо про такий парламент, текст, фактично, то просто нормально підготувати тексти, це була відповідальність Кабінету міністрів до першого читання. До нормальних законів дуже часто немає зауважень, або вони проходять швидше. Я багато разів представляв закони, в яких є 1500 правок, 2000 правок. Вони проходили за 5 хвилин. Просто колеги з партії «Голос», більшість законів, які в режимі принтера були, вони підтримували. Я хотів вас ще запитати про долю регламенту. Ви останнім часом дуже вільно з ним працюєте, ну так, це так м'яко говорячи. У вас не з'явилася ідея його переписати? Ми будемо реформувати регламент Верховної Ради, ми про це заявили публічно. Він зараз у нас регламент 2010 року, 12 років пройшло, 3 склади Ради, багато змінилося, життя навколо змінилося.